Тривають навчальні стрільби Збройних сил України в Херсонській області. Сьогодні заплановано кілька пусків ракет. Крім того, авіація відпрацює удари по повітряним цілям. Про це повідомив речник повітряного командування «Південь» Володимир Крижановський. Напередодні українські військові випробовували зенітні керовані ракети середньої дальності. Секретар РНБО Олександр Турчинов заявив, ракети підтвердили бойові характеристики та всі влучили точно у ціль. Раніше Росія висловила протест щодо навчань через їхню близькість до Криму. В офіційному Києві наголосили, ракетні стрільби проводять лише над українською територією та у відповідності до норм міжнародного права.